Друзі, ми зараз знаходимося у Житомирі, у військовому шпиталі, де за кілька хвилин розпочнеться благодійний концерт для вояків від заслуженої артистки України Анжеліки Рудницької і великої компанії «Території А». Отож, будьте з нами. У полоні печалі, може десь у лісах. Ми зараз знаходимося у Гремерці. До речі, де готуються артисти, а люди вже чекають. І мене щарувала. Вітаю вас! Дякуємо за те, що ми можемо співати, за те, що ми можемо святкувати. А ці два ряди, вони говорять голосніше за мене. Зустрічайте шаленими оплесками на нашій сцені Ірина Островська. В першу чергу хотілося привітатися з вами. Дуже приємно бачити сьогодні вас на нашому концерті. І, знаєте, хотілося б просто донести частинку своєї душі, свого тепла, подякувати вам за вашу мужність, за вашу силу, за вашу відчайдушність, за те, що ви робите для нас, низький вам поклін. І хотілося б сьогодні бачити, як ви пританцьовуєте разом з нами, можливо, співаєте разом з нами. Особисто я сьогодні буду співати відомі пісні. Як твої враження від концерту? Ну, приймаю участь в таких концертах вже не вперше, тому знаєте, що саме головне на таких концертах, коли ти бачиш віддачу, коли люди посміхаються і аплодують. Я думаю, для кожного артиста найбільша його ціна і найбільша вдячність – це коли йому аплодують. Сьогодні я це побачила посмішки. Ти співала? Побачила себе, чувачі підспівували, деякі, які не соромились ще, тому деякі підспівували. І досить таки непогано. Побажай щось хлопцям. Хотілося побажати не здаватися, вірити в нас, вірити в нашу націю, вірити в нашу неньку Україну. Знаєте, що ми з вами, ми за вашими плечима, ми оберігаємо вас, ваші душі, скажімо так. І ми завжди будемо поруч в скрутну хвилину. Дуже дякую. Та всі вміють. Може, під гітару хтось співає? Ну, тоді найсміливіше, хоч поки мій чоловік на роботі, виходьте, потанцюємо. Анжеліка, ти ж не розповідає. За що? Як вас звати? Мене вже розкажуть. Віталій. Дуже приємно, дуже приємно. Де служите? У 26-й бригаді. Вам всім вітати честь з вами танцювати. Будь ласка, приєднуйся, дівчата. Вставайте, танцюйте з хлопцями. Тут багато жінок, чоловіки, запрошуйте жінок. І ми починаємо співати. Woo!
знаєте, заслужена артистка України, мама трьох дітей, композитор, співачка, красуня Марина Одольська. Дякую, Анжеліка. Це були ті, хто їли, ти чула. Я зрозуміла. Я теж поїла, можу поаплодувати вам. Дякую вам. Як враження від концерту, скажіть нам? Чудове враження, ви знаєте, добусом. Вони так сфлювали, кажуть, мужчини не плачуть, мужчини так огорчаються. Хто сподобався більш всього? Тут, добусом, слісати чесно, добусом, нема хто більше. Всі однакові, всі добрі дівчата, наші українці, українські жінки, дівчата тим більше. Я думаю, нема на світі таких дівчат кращих, чудових, сердечних, як наші дівчата-українці. Українські дівчата. Скажіть про концерт. Сподобався концерт? Найкраще. Сподобався. Як враження від заходу? Надзвичайно теплі, тому що в залі прохолодно, але хлопці настільки емоційні, настільки гарячі, настільки усміхнені. І таке щастя зробити їм такий невеличкий подарунок, насправді. Це ж не так важко приїхати до хлопців і заспівати. Це така от дрібничка, але дуже радісно, що їм це приносить задоволення, що вони хоч і сяють, що вони потанцювали, поспівали, пообіймалися з дівчатами. І відчуваєш себе такою феєю, снігуронькою, яка може так просто легко зробити щось хороше людям. Це приємно, це надихає. А давайте скажемо іншим артистам, що не треба сидіти вдома, знімати кліпи, треба їхати і допомагати хлопцям, які нас захищають. Ну, кліпи знімати можна ж поєднувати все. Можна приїхати до хлопців, зняти кліп всім дружньо, разом, але це має бути від серця. Знаєте, це ж не заради піару робиться. Тому що ну, це неправильно робити заради там власної вигоди. Це треба робити з розумінням, що ти така сама людина, що ми всі під одним Богом ходимо, що треба одне одному допомагати. І вже історія показала неодноразово, що українці допомагають одне одному і тільки заради цього виживає нація. Що ніхто про нас так не буде піклуватися, як ми одне про одного. Тому дівчата, хлопці, з дітьми, приїжджайте, співайте, танцюйте разом, робіть майстер-класи для хлопців, привезіть там якихось там мандринок, шоколадок і зробіть людям добро, тому що вони для нас роблять набагато більше. Вони захищають нашу країну і вони роблять все для того, щоб ми були такі гарні, усміхнені, красиві, здорові. Своїм здоров'ям, своїм життям вони роблять великий подвиг для нас. Як враження від концерту? Розкажіть. Дуже красиво. Всі ну, якби, підготовлені красиво. Велике їм спасибо, що вони приїхали і нам дали настроєння, підняли настроєння. Спасибо всім.
Скажіть нам, хлопці чекали? Звісно, чекали, тому що це така екстраординарна подія. Стільки чарівних жінок в одному десантні в такому. Останній раз наш був тут, відвідував женський концертний батальйон. От, і ось зараз територія А. То, звичайно, це така, скажімо, для них святкова, скажімо, подія. І це емоційна, скажімо, така позитивна інформація. Вони отримали трошки культури, мистецтва і побачили чарівних дівчат, співи українські на сцені. І це одужують, їм допоможе. Тому що вилікувати тіло – це одна справа, а допомогти духовно відновитися, морально і психологічно – це зовсім інше. І дякую велике дівчатам, що вони активно таку громадську позицію займають і небайдужі до вояків, які знаходяться в нашому Житомирському госпіталі. Друзі, є пропозиція взяти інтерв'ю у головного організатора цього заходу. Це головний організатор заходу. Скажіть, як враження? Дуже приємно. Чи вдалося зробити те, що ви думали? Я думаю, що вдалося. Судячи з цих очей наших військових, наших солдатів, я думаю, що так. Мені дуже приємно взагалі, що є така акція, що є така Анжеліка Рудницька взагалі, яка є генератором ідей таких акцій, і є друзі-артисти, є друзі-журналісти. Дякую тобі, Саша, які просто з першого дзвінка: «Ребят, поїхали, все, поїхали». І ми тут, і ну насправді дуже приємно. Дуже багато друзів, які: «Алло, ребят, потрібні щось, треба хлопцям повезти, все». 100 кілограмів мандарин, да, 10 ящиків тих мандаринів, печиво, все. Дуже дякую, насправді, людям, які відгукнулися. Що далі? Чи плануються такі акції далі? Справа в тому, що дякуючи тому, що в цьому році виповнюється 20 років легендарному хіт-параду «Територія А», ми плануємо 20 концертів. Звичайно, ми не обмежуємося 20 концертами, вони йдуть, ці акції йдуть постійно, але хочеться от 20 саме концертів в межах 20 років «Території А». Я думаю, що ми зустрінемося з вами, шановні глядачі, у вашому місті. Приходьте, будь ласка, чекайте на нас, шукайте інформацію в інтернеті, в СМІ. Ми обов'язково зустрінемося. Дякую вам, що ви є. Давайте допомагати разом. Давайте допомагати разом, і наша країна, я думаю, в скорому часі ми просто всі будемо жити в мирі. Дуже вам дякую. Як враження? Ну, як завжди, круті враження, зовсім не змерзла, було настільки гаряче в залі, і хлопці, вони розпалилися під кінець концерту, і навіть їм вже звучало не настільки сумно, як завжди. Тобто сьогодні був класний концерт в Житомирі. Скажіть артистам, які сидять вдома, знімають кліпи, що вони повинні бути тут і підтримувати бойовий дух тим, хто нам допомагає? Ну, не нам судити, що кому потрібно. В кожного в серці є бажання щось робити. В когось є бажання робити кліпи, в когось є бажання там їздити в Америку на гастролі, в когось є бажання їздити по госпіталях і військових частинах. У нас з Анжелікою є таке бажання, і ми отримуємо від цього кайф, і ми наплювали на всі ті гроші, розумієте? Тому, ну, ми такі, ну, не те, що ми там такі хороші, там, щоб нас похвалили, а через те, що, ну, це дійсно є в нашому серці. Сьогодні хто бачив цей концерт, розуміли, що ми віддаємося повністю. Ну, і нам не потрібно ні інтерв'ю, ні фотографій, нічого. Ну, просто на згадку з хлопцями. А від того, що ми виходимо на цю сцену, співаємо для них, а вони посміхаються, це вже просто перемога, тому що, ну, серця в них розбиті, вже розумієте. Тому нам дуже хочеться, щоб склеїти ці серця по маленькому шматочку, і щоб ці серця вони потім дарували своїм дружинам, дітям, мамам, і щоб вони потім прийшли на роботу, наприклад, після закінчення цієї війни, і були спокійними, хорошими, класними хлопцями. І через це ми просто їздимо. Лікарі лікують їх тіла, ми лікуємо їх душі. Дякую вам. Друзі, в місті Житомир пройшла благодійна акція, яку заснувала Анжеліка Рудницька з нагоди 20-річчя проєкту «Територія А». Все пройшло просто супер. Військові надзвичайно задоволені, а це головна мета цього заходу. Артисти віддали їм своє тепло. Можна зі спокійним серцем їхати додому.